Ужгородському прес-клубі відбулася презентація документального фільму Омеляна Коляджина «Сяйво Ясної гори». Тут зібралися небайдужі до справжніх скарбів духовності і цінностей людських, аби долучитися, поринути в історію наших предків і минулого України. Гошівський монастир. Автор фільму – відомий закарпатський оператор, режисер Омелян Коляджин. Фільм ґрунтується на подіях, що відбулися у Гошівському монастирі на Івано-Франківщині, звідки родом його автор. Йдеться насамперед про чудотворну ікону Божої Матері, якій кілька століть. В небі він один, від одного єдинородний, а на землі він один, від однієї діви єдинородний. Камінь, що в мене кидають, в чорнозем душі ловлю, ростуть ломи каменем квіти, люблю вас. Люблю, люблю. Отець Ярослав Лесів. Був хресний хід. Темної ночі, як неофіти в язичницькому Римі, під зливою дощу і ненависних поглядів охоронців спокою і порядків, йтимуть люди до церкви на Ясній горі. По черзі нестимуть хрест з молитвами і співами. Важко вириватимуть ноги з темного болота, холодні й мокрі, але натхненні радістю сходження на українського Голгофу. І церкву відкриють, відсихнуться охоронці від воріт під впертим натиском очей паломників, і освітиться церква вогнями свічок, і приберуть храм, вигнавши нечисть, і цілу ніч триватиме літургія, перша від 1950 року. І сльози піднесеної радості тектимуть з очей вірних, і вістка долами й горами піде, і люди казатимуть, що годі боятися, настав час відстояти себе і свою церкву. Співатиме і молитиметься тисячний гурт в ясності свічок, а навколо з темних кутів видивлятиме кожного тьма, аби за наказом найвищого володаря тьми кинутись на світло, в'язати й бити, крутити руки й заковувати, і висилати, висилати, висилати. Та сила Господня тої ночі буде сильнішою. Люди стрінуть схід сонця із переповненими серцями, радістю єднання в непоборній молитві, понесуть благу вість про хресний хід в далекі і близькі оселі. Робота сьогоднішнього Омеляна Михайловича розкриває його сутність – людини правдивої, людини чесної, людини, яка любить свою Україну, яка любить свою малу батьківщину, яка любить наш край. І всі його роботи, які були зроблені до цього періоду, до сьогоднішнього фільму, є також надзвичайно чистими, правдивими, впевненими, які розкривають громадську позицію Омеляна, громадянську позицію Омеляна Михайловича до певних подій, які відбуваються в нашій державі. Довготривала і багатогранна творча праця. Омеляном Коляджиним особисто було відзнято 18 годин відеоматеріалу. Було охоплено не лише події, які відбулися на території Гошівського монастиря, а й у його рідному селі Яворіві, що на Франківщині. Автору послугував також Закарпатський музей народної архітектури та побуту в Ужгороді. А Любов Мандриченко посприяла завершенню зйомки документального фільму, надавши для цього свою оселю. Нащо ж ти віченьки знову розкрив? Спи, моя пташко, то вітер завив. Коли я в 2011 році я попав от в Гошівський монастир, ну, видно, що то сталося зі мною. Я не можу пояснити, що воно сталося. Я думаю, в моєму лексиконі немає таких слів. І, мабуть, я би почав лукавити, розказувати, як це сталося, що воно було. Я просто, мені було там добре. Я вийшов звідти і сказав своєму братові, що непогано було б відзняти фільм. І це просто фраза пролетіла, а потім вона вже матеріалізувалася через Ігоря Федоровича Коляджина. Він закрутив все це, він
зорганізував. Скільки ночей переночували в монастирі? Адже щоб відчути дух отих стін і взагалі сутність, ту ауру, потрібно там побути. Знаєте, я був там, я починаючи від Святого Четверга, Великодня 2011 року, по 9 січня 2012 року я був там. Тобто, не в прямому розумінні цього слова, що я жив там в монастирі, я наїжджав на ті основні події, які відбувалися там. Там своя аура. Там виходиш в 2 години вночі, там завжди було людно. Там ніколи так не буває, що людей немає. Якщо ми не опираємося на Господа Бога, то всі ці наші помисли і всі наші діяння, вони абсолютно не мають перспективи. Тому що все, якщо ми кажемо, що це робить, я проєктую на себе. Якщо це робить Омелян Коляжин, вважайте, що Коляжин програв. Якщо Омелян Коляжин робить з Богом, то я вам скажу так, що Бог непереможений, Бога перемогти не можна. Розумієте? Я хотів би, щоб ці люди зрозуміли, що ну от в моїй роботі ці є такі ноги, вони, да, ви відчуваєте, що вони перекочують з одної роботи, правда? Пам'ятаєте, свій біль візьму собі, ми з вами разом робили цю роботу, і вони перекочують все. Бо ці ноги – це і ваші ноги, це ви вийшли там десь з Дніпропетровщини, це і мої ноги. Це ноги будь-кого. Вийдемо на вулицю, це ноги ті, які пішли у світ своїми стежинами. Але одне я би хотів зрозуміти, що на цьому білому світі є одна річ, що ми повинні розуміти. Розумієте? Оце, що Бог понад усе. Якщо ми виберемо собі Бога, то Бог зробить все, щоб... Бог зробив все для того, щоб я закінчив цю роботу. Без пам'яті про минуле не може бути майбутнього. Так вважає креативний продюсер фільму Ігор Коляджин, котрий також приїхав на презентацію з Франківщини. Я потім наполіг, що все ж таки цей фільм треба зробити, бо він мав би прославити оту Гошівську гору, яка здавен рахувалася як святиня Західного регіону України. В ті часи мій батько і мама розповідали, що люди піднімалися на гору на колінах. Гошівський монастир був закритий в 49-му році, монахи були вивезені, деякі розстріляні. І тільки в 89-му році прийшли монахи туди. Я коли перший раз попав у цей монастир, а я робив там лісничим, по фаху був зв'язаний, і це якраз на території лісництва, яке я очолював, знаходився цей монастир, я відвідав його. Це було щось страшне. Це щось страшне. Людьми і природою було сплюндроване. І він відродився із попелу, цей монастир. Для мене, для родини немає, як це сприяти в відбудові цього монастиря. Мало того, ми з родиною майже кожної неділі ходимо туди на святу літургію молитися. Крім того, зараз у Гошеві, на Гошевській горі вже є 52 дзвони, які відлиті в Голландії по старій технології, тому заводу порядка 300 років. І один з дзвонів є теж наш родини Коляджинів. Чим ми гордимося своєю родиною, що все ж таки ми маємо якусь пам'ятку, яку залишимо дітям і внукам. В Ужгородському прес-клубі не було випадкових і байдужих людей. Хтось прийшов сюди вперше та виніс з цієї зустрічі дуже багато для себе і своїх дітей, для духовності. Враження дуже сильні, тому що цей фільм – це фактично зріст нашої духовності, пробудження наше духовне. І особливо, я сподіваюся, що це найкраще буде для наших дітей, для нашого суспільства загалом. Тому що ми довго, багато років занедбували все, духовні занедбували. А зараз, ну для мене це дуже велика річ, це перша ластівка, яка нам допоможе піднятися з колін.
І особливо надіюся, що це буде перша ласточка тільки є про цей монастир, і що про такі, про інші наші святі місця буде теж багато таких же фільмів.